Вам здається, що ви знаєте все про Тернопіль, бо сходили його вздовж і впоперек? А давайте перевіримо, чи є у вас соколений зір та пам'ять Ігоря Герети. Пропонують у туристично-інформаційному центрі і запрошують взяти участь у квесті «Тернопіль деталях». Таким чином всі охочі тернополяни і гості міста можуть перевірити свої знання в орієнтуванні на місцевості. Квест зародився якраз з ідеї в того, що діти і дорослі не мають як проводити дозвілля в плані інтерактивності. Так зародилася ідея все ж таки проведення часу компаніями. І от ідея квесту, що потрібно якраз згуртовувати компанії чи, наприклад, сім'ї. Відповідно, вони мають квест і виконують різні завдання, і це допомагає їм розвантажитися, дізнатися щось нове про місто, ну і водночас провести весело і цікаво час. Тобто це не просто прогулянка містом, так? А в першу чергу це вивчення нашого міста, оскільки багато тернополян дуже скептично так відносяться. А я ж тернополянин, а що я можу нове дізнатись, так? Але виявляється, коли вони приходять до нас чи на екскурсії, чи на той самий Жиж-квест, вони багато дійсно інформації дізнаються. Учасникам квесту роздають завдання, за якими потрібно знайти місця розташування місцевих пам'ятників та цікавих об'єктів архітектури. В нас в папочках є два варіанти завдань. Тобто в нас є текстовочки, тобто різні такі загадки, чи, наприклад, якщо дітки, це віршики, так, щоб вони більш цікавіше їм було. Тобто це словесні такі текстовочки, вони на логіку в основному. І друга частина – це в нас є фотокарточки, тобто це на уважність, це на зорову якраз нашу орієнтацію, як ми запам'ятовуємо об'єкти, тільки ми проходимо. Якщо говорити про приїжджих чи, наприклад, діток, так, то вони під час екскурсії це вивчають. Якщо, наприклад, про тернополян, які впевнені в своїх силах, то вони, я думаю, повинні самостійно згадати ті всі вулички, всі об'єкти, де вони повинні могли би бачити цей об'єкт. Сам квест, він складається з декількох етапів в залежності від вікової категорії, тобто кожна групка має конкретну свою папочку, конкретного кольору, і вони мають годину часу, ось вони бігають, виконують завдання, і потім в кінці в нас йде нагородження. Вартість квесту – від 70 гривень з людини. Ціна залежить від складності та кількості учасників. За 2,5 години учасник отримує екскурсію, завдання до квесту та сертифікат. Замовити квест можна у туристично-інформаційному центрі на вулиці Грушевського, 2 у Тернополі або за телефоном 098 052 0720.